Таку віконницю черкасець Олександр Забродін у експозиції музею бачить уперше. Хлопець каже, схожі зустрічав в селі на Луганщині, відвідуючи свою бабусю. У селі Устинівка у Лисичанському районі там є такі віконниці, але вони дещо з іншими малюнками. Я просто гуляв по цьому селу і побачив ці віконця і дивився на них. Олександр каже, така віконниця – зразок народного мистецтва. Мені взагалі подобається все, що пов'язано з українським живописом. Я так розумію, що це він. Такий народний мистецький стиль. Зі слів завідувача відділу історії краю краєзнавчого музею Сергія Ганницького, віконниця належала маєтку культурної діячки Наталії Яшвіль у селі Сунки Смілянського району. Експонат має давню історію. Це віконниця початку ХХ століття, яку виконав столяр Федір Соманов і розписала княгиня Яшвіль. От ми можемо бачити, вона складається з 5 частин. От у верхній частині, яка складається з 2 дошок, центральною є 4-полісткова квітка, з боків 2 розетки. Кожна віконниця оздоблена українськими квітами та має своє різьблення. На 2 дошках з боків можемо бачити таку стилізовану вазочку, з якої визирають квіти. Зокрема, це і дзвіночки, і гвоздики. Інші квіти. І бачимо зверху 2 птахи. Тобто, бачите, парність і яскравість їх кольорів. Тобто вони показували про те, що життя, весна, там, квіти і тому подібне. Зі слів Сергія Ганницького, малюнок на віконниці є символічним. Можемо порівняти це із вишивкою на рушниках. Тобто там присутнє дерево життя, присутні квіти, присутні птахи. І аналогічно бачимо, ось тут теж квіти є. Квіти і птахи теж є. Тетяна Рева, Тамас Горозія. Новини.